Макіяж без макіяжу, або як я роблю свій повсякденний макіяж. Перший обов'язковий етап – я наношу усі продукти чистими руками, обробляю їх антисептиком. Другий, не менш важливий етап – це зволоження шкіри. Я це роблю SPF 50 від Holika Holika. Я обожнюю цей SPF, він відчувається таким легеньким на шкірі, просто скарб. Наношу таку кількість SPF трьома етапами. До речі, назви усіх продуктів ви можете побачити на екрані. Ось така Glow Skin, як у Хейлі Бібер виходить, від цього ефекту я просто в захваті. Зберігаємо, дівчата, найкраще мило для брів, воно тримає мої брови цілий день. Я його наношу трошки змоченою щіточкою, небагато засобу беру, ось так розчісую і все готово. Хтось цей консилер ненавидить, хтось просто обожнює, щось посередині не дано, але я скоріше буду відноситися до людей, які обожнюють цей консилер. В мене він не окисляється, не скатується, не знаю, чого його так хейтять. Потім я все це тушую вологим спонжем, щоб отримати такий напівпрозорий результат. Найкращі рум'яна в найгіршому пакуванні. Я просто ненавиджу це пакування. Воно мені забруднило усі мої косметички. Тушую рум'яна таким самим вологим спонжем, яким і тушувала консилер. Зверніть увагу, якими рухами я тушую ці рум'яна. Кремові текстури закріплю сухими текстурами. Беру рум'яна Flower Nose 03 відтінок. Пензлик для рум'ян від COS з магазину Єва. Ось такими легенькими рухами закріплюю рум'яна ламель. Останнім часом я настільки полюбила цю туш від пастель, що коли переді мною стає вибір нафарбуватися Lush Sensational Maybelline, це моя минула улюблена туш, і цією я обираю цю. Дуже зручна щіточка, класно профарбовує мої вії, я фарбую верхні та нижні вії, якщо що. А ось цей блиск показує насправді, яка я жертва маркетингу, що я ведуся на всі ці прикаляси, але дійсно класний блиск, в мене відтінку тоуст. Ось такий макіяж без макіяжу виходить, розповіла все детально, сподіваюся, це відео було корисне вам. Ну що, бувай, все, цьомки-бомки, па-па!